У Давосі на полях світового економічного форуму сьогодні вранці відбувся традиційний український сніданок. Прибув на нього і президент Петро Порошенко. За частуванням гості слухали дискусію міністра закордонних справ Канади Крісті Фріланд та екс-держсекретаря США Джона Керрі. Виступили зі своїми баченням майбутнього і ключові українські політики та бізнесмени. Двоє головних українських кандидатів у президенти сьогодні з нами – Юлія Тимошенко і Анатолій Гриценко. І ми раді вітати президента України Петра Порошенка, який дуже скоро до нас приєднається. Не в кожній країні можна побачити, як голова держави та основні суперники готові зібратися у спільній залі. Це демократія в дії, це чудово. Це надзвичайно важлива нагода для українців винести на порядок денний украй важливі для нас питання та скоординувати зусилля України із зусиллями інших держав, спільно працювати та будувати кращий світ. Також я хочу нагадати, що український сніданок ми проводимо у Давосі вже 2 роки. Тобто Україні та українським питанням тут присвячено не лише 1,5-2 години, а значно більше.